Усе це минулося. Все закінчилося. Ну, ти я вірю, що це не кінець. Назви це, не знаю, долею. Але ти ще тепер доктор зла? Або покликанням. І рано чи пізно ти це зрозумієш. Розслідування – це їхня та моя пристрасть. І я вірю, що ще зможу їм допомогти. І у разі чого я прагну цього. Чи говорить він про маньяка, але наскільки ж він шикарний? Тоді все щось не так. Я бачила, як ви дуже героїчно боролися з ним. Це був сарказм? Чого, народ? Ви просто вважаєте, це повелися і спостерігає за людьми? Може, ти все-таки маєш рацію? Але присягав хотів вбити нас.